В Одесі за добу випало 94 мм опадів, це 224% від місячної норми. Причиною зливи став локальний циклон над Чорним морем, який заблокував антициклон, посилив атмосферні фронти та спричинив рекордні дощі. Синоптики пояснюють, тепле море, збільшення вологості та кліматичні зміни роблять такі явища дедалі частішими. Для прикладу, за останнє десятиліття в Одесі зафіксовано вже 14 випадків сильних злив, тоді як раніше лише 2-3. Урбанізація посилює наслідки, адже вода не проникає в ґрунт і перетворюється на потоки. Станом на вечір 1 жовтня відомо про 10 загиблих. Серед них дитина. У місті оголосили День жалоби.